Ситуація на Сході. Стріляють менше, однак провокації досі фіксують. Про це заявив Володимир Зеленський, перебуваючи на Сході країни. Як зазначається на сайті президента, він відвідав позиції українських захисників, що за 700 метрів від позиції супротивника. Зеленський зустрівся та поспілкувався з військовослужбовцями, вручив бійцям державні нагороди і цінні подарунки. Ну і фронтові зведення. Окупанти упродовж середи двічі порушили режим припинення вогню на Сході. Втрат серед наших військовослужбовців немає, повідомляють про це у прес-центрі штабу операції Об'єднаних сил. В районі Новотошківського російські окупанти обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї. Крім того, у напрямку населеного пункту Раївка зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами радіоелектронної боротьби. У Золотому на Луганщині сапери почали розміновувати місця минулих боїв. Поблизу контрольно-пропускного пункту знешкоджують вибухівку, якою всівали окупанти українську землю на початку бойових дій на Сході у 2014-2015 роках. Надзвичайники вже перевірили кілька гектарів. Що знайшли і як діяти, якщо натрапили на боєприпаси, дізнавалася Вікторія Ковальова. Для того, щоб сапери могли приступити до розмінування, українська сторона через представників ОБСЄ запросила дзеркальний режим припинення вогню. Ця ділянка розташована надто близько до лінії розмежування, отже, потрібні додаткові гарантії безпеки. Окупанти погоджуються на кількагодинну тишу поблизу Золотого. Після інструктажу сапери беруться до справи. Наказую під час виконання робіт суворо дотримуватись мір заходів безпеки. Вільно, ліворуч. На ділянку боком рушу. На ділянці, яку розміновують надзвичайники, під землею проходить пошкоджений часом та війною водогін. Цього року планували його відновити, проте зараз ремонтувати небезпечно. Надто багато вибухівки приховує ґрунт. Саме на тих територіях дуже були великі активні бойові дії. І не тільки відбувалося дистанційне мінування чи мінування там протипіхотними чи протитанками, але й дуже багато було снарядів, які прилітали, не розривалися або залишалися там після того, як уже військові підрозділи чи відступали, чи наступали від займаних позицій. Таких поблизу Золотого чимало, каже керівник групи розмінування. І навіть якщо вони вже розірвалися, в них ще залишається порох. У невмілих руках боєприпас може вибухнути знову. Буває, навіть попадаються предмети і часів Першої світової, Другої світової війни. На даному участку преобладають артснаряди 23 мм, 30 мм, гранати різних типів РГД, ВОГ-17, ВОГ-25. Працюють сапери з сучасним обладнанням, яке виявляє вибухівку під землею на глибині до метра. Спочатку перевіряємо візуально все перед собою, кожні там 10-20 сантиметрів. Візуально, потім, якщо розтяжки руками, а потім приборами. Чверть години і металодетектор подає тривожний знак. Віктор перевіряє ґрунт і переконується, металошукач не схибив. Снаряд. За декілька хвилин снаряд витягують із землі і передають військовим для подальшого знешкодження. Сапери наголошують, в жодному разі не потрібно робити цього самостійно. Позвонити 101 і доповісти дану ситуацію. За кілька днів сапери виявили кілька десятків боєприпасів. Ця ділянка поблизу Золотого не єдина, яка потребує перевірок. До місцевої військово-цивільної адміністрації звернулися селяни з проханням розмінувати їхні земельні паї, у бік яких на початку війни теж летіли артилерійські снаряди. Там за роботу взялися сапери Данської ради у справах біженців. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5 канал.